Сьогодні ми будемо говорити про ринок житлово-комунальних послуг. І про це ми поговоримо з гостями, які завітали до нас в студію вже не вперше. Це Володимир Середюк, заступник Чернівецького міського голови. Доброго вечора. Вітаю. І Антоніна Бабюк, член виконавчого комітету. Вітаю, дякую, що прийшли. Тема доброго цікава, вечора. Актуальна, тому що всі ми живемо в Чернівцях, всі ми знаємо і щодня зіштовхуємося з тим, як працюють наші комунальні служби, зокрема ЖРЕПи. Ось, і сьогодні ми будемо говорити про те, чи можливо вже є альтернатива їм, так? Можливо їх замінити, закони вже на державному рівні видаються, але, на жаль, є люди, які завжди чинять супротив, тобто чомусь незадоволені. Давайте про це поговоримо. Отож, ми переглянули ролик разом з телеглядачами. Хотіла б, щоб ви трошечки розказали, що нового пропонується на заміну ЖРЕПів. Ви говорили про те, що формується ринок в сфері житлово-комунального господарства, в сфері управління. На сьогоднішній день цього ринку ще не існує, і справді зараз дійснюються тільки перші кроки по його формуванню. Ще в 2015 році Верховна Рада прийняла закон про особливості здійснення права власності у багатоквартирних будинках. Це по факту став таким революційним законом, який дав поштовх для управління і створення нового ринку, ринку управителів, дав можливість людям тепер стати співвласниками свого будинку, тобто відходить таке поняття як балансоутримувач, коли ми завжди говоримо про те, що будинки 100% приватизовані квартири, а сам будинок знаходиться на балансі департаменту житлово-комунального господарства. І платники податків через бюджет міста повинні ремонтувати будинок, де, ще раз наголошую, 100% є приватні квартири. Цей закон поставив цьому крапку і визначив, що тепер немає поняття балансоутримувача, а є поняття співвласник. Друга революційна норма в даному законі – це норма, що стосується прийняття рішень. Стаття 10 визначає даного закону, визначає три основні форми прийняття рішень. Це через загальні збори, коли управління в будинку здійснюється співвласниками будинку, можливо, без створення юридичної особи в форматі ОСББ, а мешканці на своїх зборах визначають, які послуги вони хочуть замовити і яку вартість за ці послуги вони готові платити. Для проведення таких зборів достатньо ініціативи всього трьох людей. Тоді проводиться, повідомляється, ну там певна процедура розписана в законі, повідомляються всі співвласники, проводяться збори, і якщо на зборах немає кворуму, приймається рішення якісь, то дається ще 15 днів на письмове до збирання підписів в підтримку того чи іншого рішення. Так ось, пунктом другим цієї статті 10 визначено, що визначення управителя та його відкликання затверджується 50% голосів. Про що це говорить? Якщо співвласники будинку приймають рішення про те, що їх не влаштовує надання послуг тим чи іншому управителю, вони хочуть змінити його, змінити перелік послуг, які туди входять, до цього, ті, які надає управитель, їм достатньо зібратися трьома людьми, тобто актив, ініціювати проведення цих зборів, повідомити всіх співвласників про проведення цих зборів, і після того, провівши ці збори, доопитати письмово співвласників для прийняття кінцевого рішення. Так, як говорилося в сюжеті, після цього цей протокол направляється існуючому, наприклад, управителю, якщо він їх не влаштовує, і через 2 місяці договір вважається розірваним. Це що стосується закону про особливості здійснення права власності. Стаття 13 даного закону визначає наступний механізм, то, про що там неодноразово говорилося в вашому сюжеті, питання там рабства, нерабства і так далі. Стаття 13, пункт 5 чітко визначає те, що якщо протягом року, а це, я нагадаю, закон був прийнятий в 15-му році, тобто в липні 15-го року, протягом року до липня 16-го року люди не визначилися, співвласники, точніше, не визначилися із формою управління будинку у себе або не створили ОСББ, то в такому випадку, я от зацитую, не створено об'єднання співвласників, не прийняло рішення про форму управління багатоквартирним будинком, управління таким будинком здійснюється управителем, який призначається на конкурсних засадах виконавчим органом місцевої ради, на території якої розташований багатоквартирний будинок. Це пряма норма закону, яка зобов'язує
я також говорив в сюжеті про це, вона не дає право, не дає можливість, а зобов'язує виконавчі органи провести, навіть не провести, на конкурсних основах визначити надавача послуг. Там було засідання виконавчого комітету, ви показували в ролику, говорилось про те, мені закидали як заступнику міського голови, як так було допущено, що ЖЕПи не надано їм право обслуговувати. Так ось хочу прокоментувати цей момент, що я як посадова особа маю право в своїй діяльності керуватися виключно законами і робити те, що мені дозволено. Не те, що мені не заборонено, а те, що мені дозволено. І коли є закон, який чітко визначає, є рішення виконавчого комітету, які прийнялися на те, щоб провести конкурс, я зобов'язаний діяти згідно даного законодавства. Це, що стосується, чи потрібно було проводити конкурс. Потрібно, і це фактично є пряма норма закону. Другий момент, що стосується ринку і конкуренції. Є у нас такий орган, як Антимонопольний комітет України. Так. Антимонопольний комітет, звертаючись до міської ради листами, перший надійшов такий 16.03.18 року, яким він говорить, протягом 15 днів з дня отримання цієї вимоги надати територіальному відділенню наступну інформацію та належним чином завірені копії документів. І пункт 3. Перелік дій, які вживалися вами щодо визначення на конкурсних засадах управителів багатоквартирних будинків, співвласники яких не прийняли рішення про форму управління такими будинками. Про що це говорить? Що Антимонопольний комітет на виконання закону України звертається до міської ради, до міського голови, до виконавчих органів з вимогою надати інформацію. І пояснення, вони далі зазначають, у разі відсутності інформації на окремі з поставлених питань, обов'язково зазначити це у відповіді на вимогу з поясненням причин її відсутності. Так. Тобто, виконавчі органи тепер на вимогу антимонопольного повинен був надати інформацію, чому не проведений конкурс. Що, звичайно, було зроблено, ми додали, що ми розглядаємо проєкт рішення і буде невдовзі проведений конкурс. 23.06.18 року адміністративна колегія Чернівецького обласного територіального відділення Антимонопольного комітету встановила, ну, там іде про виконавчий комітет, згідно приписів частини 2 статті 4 Закону України про захист економічної конкуренції, органи місцевого самоврядування зобов'язані сприяти розвитку конкуренції та не вчиняти будь-яких неправомірних дій, які можуть мати негативний вплив на конкуренцію. І відповідно до пункту 5, про який я вже говорив, статті 13, прикінцеві і прихідні положення Закону про особливості здійснення права власності, протягом одного року, тобто до 01.07.16 року, це вони зазначають в своєму листі, який від 16.03.18 року. Тобто вони нам зазначають, що до 01.07.16 співвласники багатоквартирного будинку, якому не створено об'єднання ОСББ, не прийняли рішення. Управління такими будинками здійснюється управителем, який, і підкреслено, призначається на конкурсних засадах виконавчим органом місцевої влади. Наказом Міністерства регіонального розвитку будівництва, тобто наказ 150, який визначає порядок проведення цього конкурсу, повинен був застосований бути до проведення цього конкурсу. І зазначає, що згідно з порядком організатором конкурсу є виконавчий комітет міської ради, на території якої розташований багатоквартирний будинок. І тут же вони, ну, там вже буде ряд інших вимог законодавчих актів, але важливіший момент є таким, яким вони в кінці зазначають в своєму листі. Таким чином, бездіяльність виконавчого комітету Чернівецької міської ради, яка полягає у непризначенні на конкурентних засадах управителів багатоквартирних будинків, в яких не створено ОСББ, не прийнято рішення про форму управління в багатоквартирному, містить ознаки порушення законодавства про захист економічної конкуренції, що передбачено пунктом 1 статті 15 Закону України про захист економічної конкуренції у вигляді антиконкурентних дій органу місцевого самоврядування, які призвело до недопущення конкуренції. І в цьому ж листі вони рекомендують шляхом, ну, провести конкурс, шляхом призначення на конкурсних засадах управителя багатоквартирних будинків. Другим пунктом – про результати розгляду цих рекомендацій повідомити протягом 2 місяців антимонопольний. І рекомендації органів Антимонопольного комітету України підлягає обов'язковому розгляду органами чергового місцевого самоврядування. Оце те, про що говорилося і в сюжеті, що там, я не знаю, не можна було, треба було залишати жрепи, все їм залишати, щоб вони працювали. Шановні, не можна. При всьому нашому бажанні, що би ми хотіли цього чи не хотіли, я вам зачитав чіткі норми закону і
позицію антимонопольного комітету. Натомість не було чути, чи вони там зазначали на виконавчому комітеті, говорилось про те, що вони там направили скаргу в прокуратуру, в антимонопольний. Я думаю, антимонопольний там довго читав і не розумів цієї скарги, вони нас самі зобов'язували провести цей конкурс. В УЗЕ, це по економічним злочинам. Ну, лише, напевне, папі Римському не написали скаргу по даному питанню, які абсолютно без, читаючи, тому що прокуратура нам повернула на розгляд, читаючи це звернення, мені таке враження, що не звернення, а скаргу, що її писав студент першого курсу, але за інформацією з УЗЕ там підписано народним депутатом. Ну, якщо ми підсунули таке саме, то я йому просто співчуваю, тому що це інше підставили не назвеш. Але ще раз хочу наголосити, процес формування ринку у сфері обслуговування багатоквартирних будинків – це є безповоротний процес. Він запущений, да. Питання в тому, хто би міг взяти на себе відповідальність, щоб це розпочати. Тому що насправді для проведення цього конкурсу – це два рішення виконавчого комітету, де конкурс затверджує конкурсні умови, конкурсна комісія, порядок проведення і так далі. Це дуже величезна робота. Технічна документація по кожному будинку, яку надавали обслуговуючі організації, департамент узагальнював. Це проведення самого конкурсу, який у нас проходив по 3-4 години. Це всього по 5 параметрах треба було оцінити там 3 учасників. 5 годин проходить конкурс. По кожному пункту обговорення, аналіз і голосування 14 членів комісії, це те, про що знову ж таки говорили, що там хтось під когось формував комісію. В комісію входять працівники департаменту, виконавчих органів, виконавчого комітету, громадськості, громадської ради при виконавчому комітеті. Ні в кого немає більшості в даній конкурсній комісії. І тим не менше вистачає нахабства заявляти про те, що це хтось під когось було прописано. Умови конкурсу, які затверджені виконавчим комітетом, база для них – це є наказ номер 150 від 13.06.16 року, де чітко зазначено перелік послуг і оцінювання, яке здійснюється при оцінці кожного із учасників. Я хочу нагадати, що ми працюємо в прямому ефірі, і якщо у вас виникають запитання, ви можете дзвонити до нас в студію, телефон 95-50-50-100, дзвоніть, будь ласка, ставте запитання нашим гостям. Пані Антоніна, я знаю, що ви хотіли щось додати, будь ласка. Ну, доброго вечора. Хотіла додати тільки те, що все нове, воно десь насторожує людей і здається трошки незрозумілим. Те, що ЖЕКи за стільки років, за цей період часу збирали з мешканців кошти, фактично ці кошти йшли не на утримання житлового фонду, а фактично вони йшли на зарплатню працівникам цих ЖЕКів. Тобто, вже на даний момент житловий фонд в Чернівцях в жахливому стані. Що закладалося в тариф ЖРЕПів? Ну, труїння щурів, таке інше, те, що не робилося. Коли було прийнято рішення, моя позиція, вийшов проєкт рішення на засідання виконавчого комітету, я особисто говорила про те, що треба дати трохи більше часу людям, треба більш інформувати населення, що, можливо, мешканці ще самі захотять створити ОСББ, а не суто, щоб були управлінські компанії. На той момент, десь таке було трохи звинувачення в мою адресу, що я затягую проведення конкурсу, що своїми діями затягую створення управлінських компаній. Я говорила про те, що Олексій Павлович головував про те, що наші люди трошечки десь бояться чогось нового, і тому, можливо, треба дати їм трошки більше часу. Але закон цього часу не дає. Тому була створена конкурсна комісія, затверджував конкурсну комісію виконавчий комітет, і за пропозицією виконавчого комітету була трошки змінена конкурсна комісія, був включений представник виконавчого комітету, представник громадської ради і громадські активісти. Далі умови проведення конкурсу також затверджував, якщо порядок, то це постанова Кабінету міністрів, то умови конкурсу затверджував суто виконавчий комітет. Також, за моєю пропозицією, був знятий з розгляду оці умови конкурсу, створена робоча група, де ще було надано часу, 2 чи 3 тижні, вже не пам'ятаю, і ми мали змогу всі, в тому числі депутати, члени виконкому,
громадськість. Я кидала пост в Фейсбуці, що хто має пропозиції, має бажання, можете включатися і щось вносити свої пропозиції до умов конкурсу. Коли проводився конкурс, скажу, що це страшенно клопітка робота. То, що Володимир Богданович каже, 3-4 години, було таке, що в 9 годині сідали, в 7 вечора виходили, тому що 14 людей в конкурсній комісії. Для того, хто не розуміє, можу сказати, що по кожному критерію було визначена сума балів максимальна і мінімальна, і крок. Саме головне – це був крок. Тобто, якщо ми давали більшу суму балів, то іншому уже ми могли дати тільки в один бал різницю. Угу. Найперший критерій – це був, звичайно, ціна на обслуговування, тариф, де також треба було подивитися всі складові. Якщо, наприклад, ми передивлялися, я зараз не буду називати, по якому лоту, яка юридична особа, яку ми дискваліфікували, зняли на один раз з конкурсу за те, що перевіряли кожен будинок, якщо в лот входило 200 будинків, то ми в електронному вигляді, в паперовому вигляді переглядали кожен будинок, де дивилися. Якщо в тариф не записано прибирання сходових клітинок, для того, щоб був менший тариф, це значить, ти можеш набрати більше балів, то як ви могли зайти на конкурс і не вписати в тариф прибирання клітинок, якщо у вас багатоповерховий сходових клітинок, якщо у вас багатоповерховий житловий будинок. Це логічно, так. Звичайно, якщо на території лоту були будинки двохквартирні, то там не може бути прибирання сходових клітинок. Так. То там, звичайно, це все скрупульозно передивлялося. Кожний будинок окремо. Якщо, наприклад, заходили, от жреби подавали документи. Ще одне, що хотіла обов'язково довести до відома, що на засіданні конкурсної комісії в нас не було такого, що це фізична, юридична особа під такою назвою, це юридична особа під такою назвою, це жреб. Ми брали принципово, де писалося учасник номер один, учасник номер два, учасник номер три. І проставляли оцінки. Скажімо так, що дуже жреби подавали свої пропозиції. Там була інформація, де я в ролику на засіданні виконавчого комітету чітко розказую, що дійсно жреби мають на балансі комунальне майно, майно цієї ж громади, тобто приміщення і точно так же техніку, яка була куплена за кошти бюджету. Вони виходили на конкурс з майном громади, яку мають на балансі, і з технікою, також яка куплена за бюджетні кошти. Приватні юридичні особи мали точно так же подати майно, яке вони мають, тобто приміщення, де мають здійснювати свою діяльність, і техніку. Ще на засіданні виконавчого комітету у нас, коли ми обговорювали, це ж не просто так взяли, поставили на голосування і проголосували, коли ми обговорювали умови конкурсу, чітко проговорювали, у когось була думка, що не можна дозволяти з орендованим майном, що це має суто бути тільки власні приміщення, коли юридична особа йде на конкурс. В той же момент у жребів це ж не власне майно, воно на балансі. Тобто, на засіданні виконавчого комітету наш член виконавчого комітету Василь Зузуляк дав пропозицію, а давайте, щоб це було і орендоване приміщення, і приміщення власне. Саме головне, щоб воно було в межах цього округу, для цього території цього лоту, де би могли і роздітися обслуговуючий персонал, і де могли би тримати інвентар. Точно так же по техніці в нас було. Тобто, в умовах все, що було прописано в умовах конкурсу, ми дотримувалися дуже і дуже скрупульозно. Вибирався те, що жреби виграли, в нас ще попереду є багато лотів, але те, що жреби, розуміючи, що всі знають, що, наприклад, це територія жрепу, що він має приміщення там-то, там-то, таке-то. Жрепи не подавали перелік приміщень з адресами, де вони в них є. Тобто, ви що не знаєте, що там є на вулиці
такі, Тараса Бульби, так. Умовно, я щоб зараз так. не було про кого саме мова. На вулиці Тараса Бульби у мене є 1000 квадратних метрів. Ви цього не знали? Ні, та знали. Але є чітко прописані умови так. конкурсу, де чітко зазначено під пунктом другим, що має бути обов'язково вказано приміщення. Ми вже навіть не беремо те, що ну, у жребів деяких була заборгованість. Наприклад, чим була різниця? Йде жреб, йде новостворена, от нам закидали те, що йде новостворена компанія. Чому новостворена компанія, яка недавно тільки з'явилася на ринку, вона там виграла, одна з них. Скажу вам так. Коли йшли, наприклад, перший критерій ціна, то якщо набрав учасник 50 балів, ну плюс-мінус, так. я так кажу, 50 балів, то інший там, Володимир Богданович, 3 бали, так? Так, 47. Да, 47. Різниця в 3 бали. Цих 3 бали ще треба десь комусь там нагнати, розумієте? Так. Але коли йде далі і учасник набрав 40-50 балів, а далі у нього на рахунках 1 мільйон, звичайно, і це обговорювалося на засіданні виконавчого комітету. Я тоді, до речі, казала своїм колегам, в тому числі Олексію Павловичу, Володимиру Богдановичу, я казала тоді, що слухайте, ну це ж мільйон поставити на рахунок, звичайно, легко, бо його треба поставити, але це водночас і нелегко, бо, по-перше, його треба знайти. По-друге, його треба поставити, і завтра ти його не знімеш. Так. Але коли має управляюча компанія мільйон на рахунку, немає боргів, чи там, допустимо, немає має техніку, і техніку з профільного направлення, снігоприбиральні машини, пилососи, не просто там один з учасників подав 20 машин, лісовозів. Все, в нього є 20 машин, тобто по кількості він міг би виграти. Але ще ж іде, і чи ця техніка спеціалізована саме для обслуговування міста, а не просто лісовоз чи ще щось там. Так же точно ми з працівниками. Якщо, наприклад, прописано, що має бути перше, щоб ще зрозуміли, що вибиралися навіть критерії про те, що мають бути працівники, які мають обслуговувати, не просто офісні працівники. Мають бути сантехніки, мають так. бути електрики, обов'язково має бути допуск у електрики, це має бути, Володимир Богданович, підскажіть, клас доступу. Тобто все це прописано було в умовах конкурсу, який затверджував виконавчий комітет, де проговорюється це все. І конкурсна комісія, вона діяла відповідно тільки до закону, до порядку проведення і до умов конкурсу, який затвердив виконавчий комітет. Друге питання, це вже те, що можливо наші жреби підійшли до цього питання не надто відповідально, не підготовили документи як потрібно, щось упустили, щось десь не зробили, але я не розумію, чому може бути такий спротив. Ви розумієте, у всьому світі, всій Європі управляючі компанії, ми маємо до цього йти. От я проживаю в ОСББ. Тобто я раніше проживала на проспекті, там жреб обслуговує будинки. Так. Зараз я живу в будинку, де є ОСББ. Ну це величезна різниця. Коли мешканці розуміють, що це їхнє, вони несуть відповідальність за це майно. Так. Тобто, якщо там на проспекті, ну, платили ми, до речі, більше навіть за квадратний метр квартплата на проспекті більша, ніж у мене в ОСББ. І я не, ну, в жахливому стані. І мережі, і прибирання ніколи не було. І, скажімо так, ті ж лампочки ніколи ніхто не вкручував. Самі мешканці за свій кошт прибирають, самі мешканці наводять лад. То коли вже людина відчуває, що це її майно, власне майно, за яке вона несе відповідальність, і як я мешканцям ОСББ свого наголошую постійно, що шановні, це ваше, вам ніхто не прийде і не зробить, тоді ставлення інакше, так. тоді люди більш відповідально ставляться до цього. І саме головне, ну це ж якщо якимось мешканцям
не подобається управляючій компанії. А я розумію, що таке буде. Розумієте, таке буде. Якщо взяли на себе відповідальність управляючі компанії, то вони не мають просто збирати кошти на зарплату своїм працівникам, як це робиться в жрепах. Тобто мешканці мають повне право замінити собі управляючу компанію. Навіть мають ще право створити, мають таке право створити ОСББ. Тобто, якщо мешканці вирішать, що вони хочуть створити ОСББ, вони роблять загальні збори, чи навіть опитуванням. От також можуть опитуванням. 50% набирають голосів. Так як Володимир Богданович казав, попереджають управителя, що вони хочуть створити ОСББ. Все, питань немає. Але органи виконавчої влади, звичайно, що будуть слідкувати за тим, щоб житловий фонд міста утримувався в належному вигляді, щоб дійсно ці управляючі компанії здійснювали належне обслуговування цих будинків. Якщо, ще раз пояснюю, якщо мешканці будуть незадоволені, ну я не бачу тут якихось таких, ну звичайно, зібрати 50% мешканців – це велика проблема. Велика. Але якщо ви, люди, вже відповідальні за своє майно, то звичайно, що маєте вже це робити. Так. Ми запрошували на ефір ще депутата міської ради пана Роман Шишина, бо він, ми зараз попросимо показати перший сюжет, де він, до речі, каже, що не були надані умови жрепам для конкурсу. Давайте послухаємо, а потім продовжимо. Будь ласка. Не всі жреби були підготовлені. Розумію, що керівництво департаменту не знає, це робилося спеціально чи як, тому що в принципі була постанова про те, що не кожен мав дати розрахунок по своєму жребу по ціні, тому що ми знаємо, що ціни давно не виготовлялися. Знаєш, що з великими потугами всього на все тільки три жреби з усіх комунальних погоджено було. Їх футболили, визначали щось то не добре, то не добре, то. Тобто не дали можливість жребу приймати нормальну участь. Ну, от ви чули, так? Ну, можу сказати так, що, можливо, я неправильно зрозуміла Андрія Анатолійовича, але якщо він має на увазі, що якось ущемлялись права жребів, то ну ні, точно ні, тому що на конкурсній комісії, хто був членом конкурсної комісії? Працівники водоканалу, працівники теплокомуненерго, члени виконавчого комітету, громадські активісти, члени громадської ради при виконавчому комітеті, депутат міської ради, радник міського голови Леонтій Георгій Георгійович і юрист міської ради також був присутній. Це дуже важливо, тому що по кожному питанню ми зверталися до юриста і казали, якщо, наприклад, тут так, можливо, ми не можемо, ви поясніть з юридичної точки зору. Тому, що не знаю, що мав на увазі Андрій Анатолійович, але скажу так, якщо, наприклад, жреб не подав перелік приміщень, які йому належать, то обов'язково це ставилося на голосування саме цей пункт. Тобто не подав. Що ми робимо, колеги? Ну, є порушення. Останній день подачі документів був позавчора. Є порушення. Що ми тут робимо? Ми навіть не розглядали того, що там виключити чи дискваліфікувати його як учасника, бо він порушив умови конкурсу. Ми цього не робили. Ми просто, якщо ти не подав, то, звичайно, тобі менший бал ставилося, тому що от на один із лотів 5 учасників. Якщо 4 учасники подали перелік приміщень, троє з них подали по метражу навіть і по адресам кожне приміщення, двоє з них подали, наприклад, це є приміщення роздягальне, це є приміщення для зберігання інвентарю, це є приміщення для суміші посипання там тротуарів, тобто вони розписали кожне приміщення. А жреб не подав один з 5 учасників. Жреб не подав зовсім переліку приміщень, навіть не подав, що вони в нього є. Як мала конкурсна комісія у цьому випадку себе вести? Що ми мали зробити? Ми мали призупинити конкурс? Порушення закону. Ми мали попросити жреб, що ви нам надайте перелік своїх приміщень, а ми потім конкурс зробити перерву, ми потім його продовжимо. Любий з цих 5 учасників мав право подати
подати до суду, що ми порушили умови проведення конкурсу. Тому я не знаю, Андрій Анатолійович каже, що це там житлово-комунальний департамент щось так не так зробив. Ну, не знаю, що він міг не так зробити. Документи надходили, були двоє представників від департаменту, документи надходили на конкурсну комісію, вони закривалися в сейфі, збиралася, перший етап був такий, збиралася вся конкурсна комісія під розписи, знімали, відкривали сейф, знімали пломбування, доставали документи, це в присутності всіх було, доставали всі пропозиції і розбиралися, це перший етап був, і розбиралися, дивилися. Так, суто, от я скажу про себе, дивилися, що є, статут є, перелік з податкової є, заборгованість ще є чи немає, чи є на рахунку, тобто передивлялися всі папери, це перший етап був, все, допускаємо до конкурсу таку юридичну особу, все, всі проголосували, допускаємо. Далі, є порушення, допускаємо, не допускаємо, проголосували всі, передивилися папери, все, закрили, і тільки там, наприклад, на другий день починаємо вже по критеріям визначатися, виставляти бали. Тобто це настільки була клопітка робота. До речі, ще щодо цього я хотіла сказати, що свого часу я ж пропонувала, коли почалися там якісь незрозумілі заяви, до речі, не жребів, а юридичних осіб приватних, які подавалися на конкурс, що їм там не подобалося, що виграв один жребів, а в мене там щось більше. Я казала, якщо є така тенденція, що багато незадоволених, багато вважають, що щось неправильно прописано, кажу, шановні, давайте так, знімаємо, анулюємо всі результати, ті, які були затверджені, там був затверджений один з перших, це був затверджений регіон-центр, де він подався, був один, ми затвердили, проголосували, а далі ж було, і скарги були, і все інше. Кажу, давайте анулюємо умови ці конкурсу, по-новому заходимо з чистого листка, знову прописуємо нові умови, знову затверджуємо лоти, можливо, захоче хтось нести якісь зміни в умови. На що мені було сказано міським головою, що не можна цього робити, в нас є закон, який чітко нам визначив терміни, і не затягуйте прийняття рішення для того, щоб покращилося утримання і житлового фонду в Чернівцях, і утримання будинків. Тому зараз уже щось говорити, ну я не розумію тоді тільки одного, з якою метою, для чого, адже вже визначено по цим лотам управителі. Може, дамо їм, щоб вони показали так себе, щоб той же жреб, який виграв, наприклад, п'ятий, так? Шостий. Шостий жреб виграв, можливо, він зараз покращить обслуговування цих будинків. І решта жребів підтягнеться. Оскільки я знаю, що має бути далі ще конкурс, так? Так, ми на крайньому засіданні виконавчого комітету затвердили, якщо я не помиляюся, 4 лоти. 3. Ні, зараз у нас в п'ятницю продовження конкурсу по 3 лотам, так. І на листопад у нас залишається ще 3 лоти. От один, наприклад, з учасників, також не хочу називати, один з учасників був 2 рази дискваліфікований, так? Перший раз дискваліфікований був тому, що не прописав, так як я вже говорила, прибирання в тариф, не вписав прибирання сходинкових клітин, а другий раз, нагадайте, Володимир Богданович, бо... Там з горищами було. З горищами. Та ж сама ситуація, що якщо горища зараз прописані, раніше не було прописані прибирання, зараз і підвальні приміщення, і горища по метражу, і ми визначалися, чи якщо є ліфтова кабіна, чи вона буде по метражу включатися. Також не подав правильні дані, і ми також його дискваліфікували, а це приватна структура, це не був жреб. Тобто ми 2 рази приватну структуру дискваліфікували на конкурсі. Ну чому цього ніхто не бачить? Ну от, до речі, дуже шкода, що пан Роман Чишин не прийшов. Ми його кликали, але він сказав, що в нього ефір на іншому телеканалі. Бо він, до речі, ви говорили про те, чи будуть самі працівники, самі спеціалісти, фахівці. Так от, пан Роман Чишин заявив, що ті люди, які зараз працюють в жрепах, будуть переходити в ці компанії. Ну давайте ми краще послухаємо, щоб це не я говорила, будь ласка. Дайте до ефіру другий сюжет.
коли почнеться сезон опалювання, а у цих фірм немає людей. Ці фірми, шановні городяни, пользуюсь камерою, хочу сказати, що вони мають на меті перетягнути людей з жреб. Але це невідомо, чи ще люди з них підуть. Ви розумієте? Тому що люди йшли на конкурс, не розуміючи, куди вони, що вони мають робити. І коли почнеться прориви, почнеться не запуск тепла, буде проблема. Тому що, коли я був керівником районної ради, і раніше займалася теплокомуненерго, потім прийшов час, коли передали ці повноваження нам, жрепам, щоб жрепи запускали. Ми коли доходили чуть-чуть не до навчання, щоб запустити будинки теплом. Це не так легко старими мережами. Тому я вас прошу, думайте зважено і прошу підтримати пропозицію зняти, дійсно відновити новий конкурс провести, і нехай зайдуть, дати можливість зайти і в тому жрепові. Люди не знають, про що йдеться мова. Я вам даю гарантію, що ми завтра повішуємо об'яви стосовно, що їх передають у приватне рабство, ми побачимо їхню реакцію. До них це не довели. Ну, я не знаю, ми всі живемо в Чернівцях, і ми дуже добре всі знаємо, як працюють жрепи. От я не розумію, правда. Ну, це хіба що людина, яка живе в будинку, та особисто має будинок і не зіштовхується з цими проблемами. Бо особисто у мене, я не можу сказати, що жреб, де я проживаю, виконує свої обов'язки. Ви тут вже сперечалися, хто перший, будь ласка, пані Антоніє. Я вважаю, що от Андрій Анатолійович сказав, що вже є інформація, що ці управляючі компанії запрошують до себе працівників жрепу працювати. Так це ж добре. Добре чим? Добре тим, що в цих управляючих компаніях будуть працювати спеціалісти. Раз. Друге. Це те, що люди не залишаться на вулиці. Що вони, скажімо так, працевлаштуються і будуть працювати набагато краще будуть працювати. Я думаю, що вони і зарплатню будуть мати кращу, і працювати будуть, і не залишилися на вулиці, а працевлаштувалися. Тобто тут два таких варіанти. І люди працевлаштувалися, і управляючі компанії взяли на роботу спеціалістів з досвідом, які працювали, які знають ці будинки, які знають ці мережі, які знають об'єм роботи, які вони мають робити. А двірники, ну як зазвичай, двірники працюють, то вони вже з усіма мешканцями навіть знайомі. Так. То я думаю, що це от якраз саме ця ситуація непогана. Скажу чесно, що відверто, що я десь на початках навіть побоювалася і казала, дивіться, а що буде з цими людьми, які працюють у жрепі. Тобто, міська влада має взяти на себе відповідальність, що якщо управляючі компанії мали би свій персонал увесь і не брали би працівників жрепів до себе на роботу, то що робити з тими 100-200 людей, які працювали на території жрепу? От мене, наприклад, це хвилювало. А це навпаки, воно навіть краще, що так. Я вже велику паузу витримав. Я прокоментую, з вашого дозволу, ще попередній, коли там говорилося про те, що не дали жрепам можливість підготуватися, не подали ціну. Ну, знову ж таки, дуже важко властиматися на виконавчому комітеті, важко дискутувати з людиною, яка абсолютно некомпетентна в цих питаннях, то хочу зазначити, що є два підходи. Те, про що говорив Андрій Анатолійович, про формування тарифів, це є економічно обґрунтований тариф, і це є регульований тариф, який затверджується виконавчим органом міської ради. Це є одне питання. Якщо ми говоримо про конкурс управителів, то згідно порядку проведення конкурсу учасник подає ціну на управління. Це є абсолютно інше. І коли говориться про те, що жреб не міг підготувати, затвердити тариф для того, щоб прийняти участь в конкурсі, ну, вибачте, це просто розрив шаблонів. Це людина, значить, що не знає ні про наказ про його існування, ні про існування такого закону і не розуміє різницю між тарифом і ціною на управління, яка затверджується, яка подається учасникам на конкурс. Це перший момент. Другий момент, що стосується працівників, абсолютно погоджуюся з Антоніною Анатоліївною, скажу більше, тільки був призначений заступником міського голови. Якщо пам'ятаєте, в той час були процеси з «Укрторресурсом» про розривання договору, і до мене на прийом прийшов цілий колектив з питанням, що з нами буде. Забезпечте нас, щоб ми не лишились на вулиці, все інше. Тоді пам'ятаєте, там ще продовжили ще на півроку, потім прийняли рішення щодо конкурсу продовжити, ця ситуація затихла. Ну, маючи це в пам'яті, коли ми розробляли умови конкурсу, я тоді вносив пропозицію, щоб в умовах конкурсу було прописано, що новий управитель зобов'язаний
взяти до себе на роботу не менше, там обговорювали там 60-70% працівників ЖРЕПа. Для того, щоб потім не прийшли до мене знову ж на прийом, а тоді я вже нічого не зможу зробити. Більше того, я навіть пропонував підгарантійний лист такого управителя, давати йому додатково там 2-3 бали за те, що він погоджується взяти цих людей, щоб вони не залишились на вулиці. А зараз виявляється, що це вже докер виставляють. Ну, вибачте, будь-яке управління будь-якої компанії і управляюча компанія – це в першу чергу управління. Вони повинні забезпечити надання послуг, які ми визначили, надати їх співвласникам. А яким вони чином зроблять? Чи це в них в штаті буде? Чи в них будуть на субпідряді 5 організацій? Чи це буде будь-яка інша форма управління? Це їхні питання. Тому саме головне і якість надання їхніх послуг, це залежить від менеджменту. І від можливості налагодити роботу і правильно вибудувати роботу. В частині опалювального сезону я сьогодні безпосередньо проводив нараду по підготовці до опалювального сезону і в першу чергу з керівниками нових управляючих компаній, і в тому числі і 6-й ЖЕП регіон-центр, які визначені управителем уже після проведення конкурсу. Так ось, хочу зазначити, що і був присутній керівник тепломережі і водоканалу. Так, задаючу питання працівнику тепломережі. Маючи великий досвід, яка ситуація у нас по ЖЕПам, він каже, що в багатьох будинках на сьогоднішній день нема жодного працюючого крану по стояку. Про що це говорить? Не дай Бог, іде обрив в квартирі чи по стояку, немає чим перекрити. Він каже, я в такій ситуації буду перекривати будинок, цілий будинок. Тоді виникає питання, шановні, а що робилося 30, 40, 50 років? Крана немає існуючого. Я проживаю також в будинку, де є ОСББ. Та я собі навіть в страшному сні не представлю такого, що тече десь, а у нас кран не перекриває цей стояк чи це крило. Тому була поставлена задача, оскільки управляючі компанії починають свою діяльність, тобто договір підписаний, наступає дію з 1 вересня. Зрозуміло, що ЖЕПи, які програли, вони вже нічого робити не будуть до 1 вересня, вони просто добувають. Тому була поставлена задача управляючим компаніям, щоб вони до 1 вересня, не тратячи цей час, проводили вже обстеження будинків, визначали хворі точки, що там потрібно зробити в першу чергу. І з 1 вересня у мене на щотижневому контролі готовність до опалювального сезону. Мають бути засклені вікна в підвалах, мають бути, це в першу чергу, мають бути і по під'їздам, в першу чергу. Мають працювати хоча б заслонки, зіпірна арматура по крилам, щоб можна було перекрити хоча б під'їзд. Тому що у нас є будинки по 10-15 під'їздів, щоб не весь будинок, а під'їзд можна було перекрити у випадку аварії. І в подальшому продовжувати роботу, щоб локалізовувати, щоб все вужче і вужче було відключення у разі аварійної ситуації. Ну, питання в тому, що цього на сьогоднішній день немає. І після того ми говоримо, що це треба залишити, що це за цим майбутнє. Ну, в мене просто, знову ж таки, я не розумію. Я в деякій мірі розумію старше покоління, яке боїться будь-яких змін. Але я не розумію молоде покоління, яке прийшло щось змінювати, але так, щоб нічого не змінювати. Або так, щоб не брати на себе відповідальність за ці зміни. Тому що, а вдруг не вийде, а вдруг опалювальний сезон ми там не почнемо вчасно. Шановні, іншого виходу у нас немає. Ми повинні рухатися до європейських практики в даному питанні. Тому тільки такий вихід. І ще одне хочу зазначити, вибір управляючої компанії, так, ЖРЕПи чи будь-що інше, це не панацея. Ніхто не говорить про те, що з вибором управляючої компанії життя на наступне, з 2 вересня, так, налагодилось. Усіх все працює, усіх все це. На сьогоднішній день найкраща система прийняття рішень – це ОСББ. Це моє глибоке переконання. ОСББ вже вправі замовляти послуги. У кого він бажає? У управляючої компанії, у окремих фізичних підприємців і так далі. Но залишатися у 20 столітті ми не маємо права і в першу чергу перед чернівчанами. Ну тому що як працюють ЖЕКи, ми вже бачили і не один десяток років. Тепер я думаю, що це нормально, да? Щось змінити і надати. Я ще хотіла сказати, що я буду мати таку пропозицію на засіданні виконавчого комітету внести пропозицію в конкурсну комісію доголосувати. Ну, наприклад, Андрія Анатолійовича, як депутата міської ради, щоб він був у конкурсній комісії. В нас ще будуть засідання, в нас ще є лоб. Щоб він був присутній, щоб міг прийняти участь у голосуванні і розгляді цих питань. От якщо він буде присутній, він побачить, яким чином здійснювалися відбір оцих... Ми можемо його на завтра запросити на другу годину. У нас, звертаючись до Андрія Анатолійовича, на другу годину у нас завтра проходитиме конкурс по трьом лотам.
Будь ласка, приходьте і подивитися, яким чином, під кого написані умови конкурсу і як одноголосно по вказівці або по відмашці голосують члени конкурсної комісії. Ви скажіть, що це ви сказали з сарказмом, ну, тому що... Зрозуміло. Да, ні, ну, ви розумієте, зрозуміло, але я хотіла би ще зазначити, що ми... маємо рухатися до змін. Ми маємо рухатися до змін на краще. Ну, не можна от бути завжди такому в спляче, стоячому. Коли стояча вода, вона покривається чим? Брудом і рязкою. Точно так і тут. Ми маємо рухатися до кращого життя, до покращення умов обслуговування. Це стосується всього. Житлового фонду, перевізників, доріг і таке інше. Чому саме я кажу щодо нового, тому що, ну, звичайно, управляючі компанії, так само, як і ОСББ, це нове. Це щось нове. Але вже багато у нас у місті, особливо новий фонд, нові будинки, де зразу створюється ОСББ. І можна порівняти, як обслуговування і як проживання людей, де є ОСББ. Я навіть знаю, що є будинки, ну, так, яким вже багато-багато років, але там люди, мешканці, створили ОСББ. Чесно кажучи, я була присутня, мене запрошували мешканці на збори, на засідання правління і загальні збори. І я бачила, наскільки там люди хвилюються за управління, розпитують, а куди ви діли стільки грошей? А чого ви купили так, там, наприклад, дорожче, а не взяли дешевше? А покажіть мені, будь ласка, а прийдіть і розкажіть нам, що ви зробили, за що ви отримуєте зарплату, які у вас є, ну, наприклад, надалі пропозиції будуть для покращення умов. Я бачу по своєму ОСББ, як люди переживають і кажуть, ви дивіться, щоб нас там було до зими підготовлено прочищені лівньовки, щоб у нас були обов'язково прочищені мережі водоканалівські, колодязі, щоб ми не залишилися зимою. Мешканці жребів, ну, вони, як би сказати, ну, держава зробить. Так. Це держава зробить. Це не моє, це державне. Тому зовсім інше відношення. Я часто спілкуюся з мешканцями будинку 121-го на проспекті Незалежності, 123-го, 119-го. Я часто з ними спілкуюся, тому я бачу їхнє ставлення і розумію, що вони і самі вже хочуть, аби, одне тільки ще скажу, дуже жаль, що напевно немає у нас, це давно я вела цю розмову, що передавати ОСББ житловий фонд треба в належному стані. Але де взяти кошти, щоб відремонтувати і мережі, і будинки привести до відповідного стану, і тільки тоді передавати ОСББ? Ну, до речі, в якому стані приймаються будинки? Це якось десь фіксується? Ну, тому що вони ж з управителями? Так. Звичайно, кожен, всі будинки будуть передаватися по акту прийому передачі, окремо, і кожен будинок окремо, і по ньому фіксується його стан. Стан мереж, стан несучих конструкцій і так далі. Тобто є відправна точка, від якого буде вже стартувати той стан, який він є. Єдина перевага, що я можу сказати, що ціна на управління, яка зараз подана, і тариф, про які вже говорилося в сюжеті, про що говорю, що є різні речі, то ця ціна, це вже є з інвестиційною складовою. Тобто ми не говоримо вже про те, що в нас ми нічого не робимо, тому що у нас тариф 2008 року, який не переглядався, і там навіть на зарплату не вистачає. Mm-hmm. Тепер вже є інвестиційна складова, і інвестор або управляюча компанія, нарощуючи певні свої фінансові можливості, ну, я думаю, під час опалювального сезону і після нього вже матиме можливість вкладати, інвестувати в будинок. А це є вже хоча б шанс до того, щоб щось змінити на краще. У нас залишається практично одна хвилина до закінчення ефіру. Дуже швидко година промайнула, тому я хочу, аби ви звернулися до глядачів так коротко буквально, да, і щоб ще раз сказали, що це можливість обирати. Це можливість обирати і це можливість забезпечити собі комфортне проживання в своєму місці. Так, я хочу зазначити виключно одне, що тепер кожен чернівчан, який живе в багатоквартирному будинку, повинен чітко усвідомлювати і розуміти, що він є не просто мешканцем цього будинку, він є співвласником цього будинку і не має не тільки права, але й обов'язки по утриманню його. Після проведення конкурсу визначення управителя, шановні чернівчани, ви маєте повне право у разі, якщо він не справляється, не виконує свої обов'язки, змінити його, обравши іншого. В тому числі і ЖЕП, який вас обслуговує, який є зараз управляючою компанією.
Ну, я також хочу звернутися до чернівчан, щоб мешканці не боялися брати на себе відповідальність за своє майно, не боялися контролювати управителя. Обов'язково це треба робити, контролювати, як він використовує кошти ваші, які ви сплачуєте йому, як він веде господарство, що він робить за ті кошти, які отримує. І дійсно, якщо вам не до вподоби, чи ви щось не задовільняє він ваші потреби, то звичайно, що треба збиратися разом і приймати рішення, тому що треба розуміти, що це ваше спільне майно. Тобто держава вже не буде дбати за це майно, ви маєте самі приймати рішення, за вас це рішення ніхто не прийме. Ну, а ми, звичайно, завжди відгукнемося на ваші пропозиції. Якщо буде потрібна допомога, завжди звертайтеся. Я особисто кажу і за себе, я впевнена, що і Володимир Богданович завжди прийде на допомогу, пояснимо, допоможемо, що буде потрібно. Головне не бути байдужими 100%. І не чекати, що хтось за нас щось зробить. Я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні завітали до нас в ефір. Я нагадаю, що це була програма «Чия правда?» і говорили ми сьогодні про ринок житлово-комунальних послуг. Дякуємо, що були з нами. Гарного вечора. Дякую.